Сонячна Іспанія, Толедо, тренувальний координаційний центр. Тут щодва місяці проходять тренування українські бійці. Вчаться стріляти ручніше, працювати з вибуховими пристроями, розміновувати територію, користуватися зенітною зброєю. Звідси ліпший кут. Цілься в стіну. Повільно, повільно, а зараз швидко. Цей тренувальний комплекс загальної підготовки – один із багатьох таких у Європі і є частиною місії військової допомоги Європейського Союзу для підтримки України. Понад 20 країн ЄС запропонували українцям свої навчальні модулі та послуги інструкторів. На початок лютого місія випустила понад 30 тисяч натренованих українських бійців. І це лише від жовтня 2022 року. Прогрес українських військових вражає. Усе це завдяки мотивації. Вони швидко вловлюють різницю. Те, чого їх навчають, значно збільшує їхні шанси на виживання. І це все завдяки щоденним інструкціям і їхньому бажанню вчитися. Деякі європейські країни ведуть власні програми тренування для наших військових. Приміром, Велика Британія. Тренує не лише новобранців, а й вояків із досвідом. Навчання триває на всій території країни. За участі більше тисячі інструкторів не лише з Британії, а й з інших країн. Тривалість курсу – 5 тижнів. Програму підготовки, яку розробило Міністерство оборони Великої Британії, підтримали понад 10 країн Заходу. І цього року Королівство планує розширити її на тренування морських піхотинців та пілотів. До кінця року підготують 20 тисяч наших бійців. Зараз українські військовослужбовці опановують у Британії танки «Челленджер-2», самохідні артилерійські установки АС-90 та різні види артилерії. Ми скоро повернемося в Україну, нас розподіляють у потрібні нам частини, відповідно ми підемо захищати нашу державу. Очікування, звісно, тільки перемога. Хотілося, щоб вона сталася якнайшвидше, щоб наші хлопці поверталися живими додому, до своїх сімей, до своїх родин, а ми будемо цьому тільки сприяти. Коли приїжджаєш на тренування українських військових і дивишся в очі чоловікам, котрі за кілька коротких тижнів битимуться на передовій за своє майбутнє та за майбутнє своєї країни, лише тоді справді усвідомлюєш неймовірну жертовність тих, хто пішов, і надзвичайну хоробрість цих хлопців, які готуються невдовзі вступити у бій. А це Німеччина, захований від стороннього ока тренувальний майданчик у лісі. Тут українці опановують зенітний ракетний комплекс протиповітряної оборони «Айріс-Ті». Це найсучасніша система ППО Німеччини. Берлін обіцяє надіслати Україні загалом 4 таких. Перший із цих комплексів ще з жовтня успішно збиває російські ракети та дрони. А на цьому полігоні у Мюнстері наші хлопці приборкують німецькі танки «Леопард-2». Навчання – це дуже особлива складова нашої армії. Ми досить гнучко адаптуємося до потреб в Україні, дуже швидко реагуємо. Зараз ми готуємо 600 сержантів, яких я люблю називати кістяком будь-якої армії. З початку війни ми підготували понад 1200 українських військових за складними напрямками, тобто поза базовою підготовкою. До кінця цього року їх буде більше 3000. Такі ж навчання на леопардах проводить для України і Польща. Варшава готова піти ще далі і тренувати наших пілотів на F-16. Так, ми готові проводити тренування пілотів на F-16 у Польщі. Я підкреслюю, що такі речі завжди мають бути узгоджені з широкою коаліцією. Але Польща готова влаштувати ці навчання. Навчити українців літати на американських винищувачах готова Велика Британія та самі Сполучені Штати. Двоє українських пілотів прибули на військову базу в Аризоні для тренування на симуляторах. Це дозволить американським інструкторам підготувати програму для навчань українських льотчиків на винищувачах F-16. Ірина Іванова, Юрій Романюк, подробиці. Британське бюро телеканалу «Інтер», марафон «Єдині новини».